У Володимирському районі сталася пожежа на агропідприємстві. Вночі 20 листопада до служби 101 надійшло повідомлення про те, що у селі Федорівка Володимирської громади у суцільній металевій конструкції зерносушарки загорілось насіння соняшника. Для ліквідації пожежі було задіяно 4 одиниці спеціальної техніки, працювали майже 2 десятка рятувальників. Гасили пожежу потужними водяними стволами, частину з яких подано по драбинах. Постраждалих немає, нині встановлюють причину загорання.